Щирі вітання в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна» програма «Музичний дарунок». Ми продовжуємо поздоровляти наших іменинників та ювілярів. Надзвичайно радісний день сьогодні у сім'ї Процаків селища Битків Пасічнянської громади. Тут заквітчала свій ювілей надзвичайно красива жінка Світлана Процак. Їй виповнилося прекрасних 40 років. Іменинниця заслуговує найкращих слів привітань. Красива, розумна, ніжна, привітна та розсудлива. Саме такою є пані Світлана, кажуть її рідні, які сьогодні дарують найтепліші побажання. З днем народженням щиро вітають рідненько, коханий чоловік Степан, сини Михайло, Степан та Віталій, свекруха Наталія, батьки, друзі та колеги по роботі. Наша іменинниця – надзвичайно дбайлива жінка, любить, щоб у неї був порядок у всьому. А виховати трьох синів – це теж нелегко, тому всі старання іменинниця віддає на благо своєї сім'ї. Щоб у оселі завжди було затишно, панували гармонія та спокій, на столі пахли смачні страви, у повітрі літали повага та любов. Жінка завжди і все встигає, порається по господарству, працює на підприємстві газопостачання, а головне – виховує дітей. Сьогодні сини, які виросли достойними красенями, цілують і міцно обіймають свою матусю. Горниться до рідної за кордону син Міша. Всі дякують їй за натруджені руки, недоспані ночі, мудрі поради та золоте материнське серце. І просять у Господа для своєї берегині здоров'я і жіночого щастя. Чоловік Степан теж прагне розділити радість свята з коханою. І хоча він далеко, за тисячі кілометрів від рідної домівки, та в думках і через мережі інтернету, чоловік пристрасно цілує і обіймає свою дружину, яку міцно тримає за руку. Адже пліч-опліч пройдено чималий життєвий шлях. 21 вересня подружжя відзначило 20 років спільного життя. За ці роки вони навчилися чути одне одного, підтримувати і допомагати у непрості періоди свого життя, а також любити і поважати одне одного. Наша найдорожча, так звертаються рідні до ювілярки. Бажаємо тобі неймовірних сил, здоров'я, впевненості та квітучої краси. Бажаємо ніколи не знати ні кривд, ні поразок. Сміливо втілювати у життя всі свої ідеї. Бути найщасливішою жінкою. І нехай твої мрії здійснюються. Нехай твоє життя буде цікавим, заможним, веселим та вдалим. Кохана, з днем народженням вітаю! Ти моє сонце, радість і весна. Бажаю, щоб завжди була здорова, усміхнена, весела і чарівна. Хай кожен день на казку буде схожий. Для тебе, що бажаєш, я зроблю. Моя цариця, ти вельмишановна, безтями рідна, я тебе люблю. Циганка долю нагадала, нас саме благословило небо. Сина ти мені подарувала, щастя більшого в житті не треба. Я тебе лише одну кохаю, і повір, любитиму до віку. Все, що в цьому світі я бажаю, будь твоїм коханим чоловіком. Дякую тобі, дружино, моя лагідна єдина, за безсонні довгі ночі і короткі наші дні. Дякую тобі, дружино, серця мого половино, і дарую ніжні квіти, я лише тобі одні. Мрушні
чоловіком лежить дорога, знов і знов по ній спішу додому. Наче дим розвіється тривога, я побачу посмішку знайому. Я тебе лише одну кохаю, і повір, любитиму до віку. Все, що в цьому світі я бажаю, будь твоїм коханим чоловіком. Дякую тобі, дружино, моя лагідна єдина, за безсонні довгі ночі і короткі наші дні. Дякую тобі, дружино, серця мого половино, і дарую ніжні квіти, я лише тобі одні. Все, що маю цінне у житті, бо ми разом вдвох поєднали руки і серця. Ми створили пару, разом ми тепер міцна сім'я. Я кохаю твої очі, я ціную, як завжди, твою усмішку чудову, неземної красоти. Я присвячую і дарую тобі ці квіти і пісні. Мрію, ти нам подаруєш сина й дочку у житті. Молоді роки, золоті роки, так кажуть всі, бо вони летять, мов та хвиля у швидкій ріці. І дітей повинні ми навчити сіяти добро, щоб як проросте, віддавало радість і тепло. Я кохаю твої очі, я ціную, як завжди, твою усмішку чудову, неземної красоти. Я присвячую і дарую тобі ці квіти і пісні. Мрію, ти нам подаруєш сина й дочку у житті.
роки у дітей буде своя сім'я. А тепло батьківське буде поруч з ними все життя. Бо для сина батько, а для доньки мама – це святе. Який шлях відкрили і пустили їх в життя нове. Я кохаю твої очі, я ціную, як завжди, твою усмішку чудову, неземної красоти. Я присвячую і дарую тобі ці квіти і пісні. Мрію ти нам подаруєш, сина й дочку у житті.